Отце, заснучена і терпляча родина, дорогі вояки, захисники вітчизни, розкуплені брати і сестри, з великим даром молитви стаємо в цій парафіальній святині, щоб супроводжувати світлої пам'яті Данила Осадчого в його останню земну подорож і бути поруч з його рідними в такі нелегкі хвилини життя. Ми зібралися тут, щоб віддати, щоб вдячною молитвою вшанувати героїчність і відвагу воїна, захисника батьківщини. А також, щоб просити милосердного Господа про дар спасіння для них. Цю драматичну хвилину важко говорити про смерть, але також і про життя. Важко знайти відповідні слова для того, щоб попрощатися, а треба це зробити. Що сказати рідним, близьким колегам, коли серце стискає біль, коли не сила зупинити сліз жалу, коли розум раз за разом задає питання, як війшло до такої трагедії, а віра вже жепліє надією на вічне щасливе життя. Що сказати побратимам Олега та іншим воїнам, які переживають трагедію воєнних дій і втрату друзів, з якими зжилися, як зрідними? Що сказати приятелям, знайомим і зібраним тут на похоронку? На думку, мені стає такий вислів: не вмирає той, хто залишається в серцях людей. Не вмирає, бо за словами мудреця великі і шляхетні люди є готові віддати життя, обороняючи цінності, якими служать. Пригадую теж слова з Євангелія від Івана, в якому чуємо слова Ісуса, який нас навчає про Бога. Добре знаємо ці слова, і тому ще раз хочу зацитувати їх над трубною оливою, пов'язане з тим, що Він зробив для себе, для мене і для батьківщини. Отож, Ісус говорив: ніхто не має більше любові, як той, хто віддає своє життя заради своїх друзів. Розлюблені брати і сестри, пригадуючи ці слова, ще раз хочу усвідомити всім нам, якою великою є жертва посвяти свого життя заради іншого. Доцінює цю жертву сам Господь і доцінюємо ми. Особливо доцінюємо, прощаючись з оборонцями нашої вітчизни, які поклали своє життя заради нас, нашої свободи, заради миру і справедливості. Поміж тисяч героїв воїнів, які захищають Україну, є світлої пам'яті Олег, парафіянин Римсько-католицької парафії зіслання Святого Духа в Краматорську. Дивлячись на труну, яка приховує тлінне тіло захисника батьківщини, але і історію його земного життя, потрібно в кількох словах сказати про це життя. Світлої пам'яті Олег Осадчий народився в 1975 році і проживав у місті Краматорську. В 11-річному віці залишився сиротою. Мав старе дитинство, але це не перешкодило йому розвивати в своєму житті шляхетні чесноти і бути доброю людиною. Після знайомства з дружиною Людмилою почав практикувати віру, приступаючи
najvišim Bogu i veliče kristijasne poposlužnje. Šljubi Oleg s Ludmilom prošlo je 21 vijek, daleći djavom s nama, Vladislavom i Andrejom. Oleg ljubio zajmati se sportom i prelio ljubov do njegovo svojim djeljom. Priznjao se pojavnostju i čestnostju. 11. žovnja 2016. roku pišao dobrovoljca do LAV 54. brigade SUS-u, jak kazao, zapišate svih domas. Na moment povno maštavnog vtorgnenja agresora složil na 11. i 11. prikordovnom zakonu v Durmatorsku, Kamatorsku. Družina i sine zališe rinne mjesto i v pošukan besrede prijihali do Ivana Frankivska, a Oleg zališil se za Hrščani Kankivščin. Heroično vydal життя, бояв за Бахмут. Із земного перейшов у вічне життя. Сьогодні урочиста похоронна церемонія Олега звершується в храмі Христа Царя. Думаю, що це не випадковість. Господь хоче, щоб кожен з нас тут присутній міцно тримався і вірив його словам, записаним в посланні до Колосян. Отець є зводив нас на темряви і переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому має відкуплення прощення гріхів. І що ви за розп'ятий поруч з усією злочинцем повторювати? Ісусе, згадай Олега, як прийдеш у своє царство. Сьогодні Олег з цього храму вирушає до небесної батьківщини, до вічного і вселенського царства Бога, де має приготовлене Ісусом особливе місце. В цій Євхаристії закривається книга земного життя. Просимо Бога, щоб дозволив йому відкрити нову книгу життя в повноті миру і любові, без страждання, терпіння і моря. Під час земної мандрівки через мир нам необхідно дивлятися в вічність, подаровану нам під час хрещення. Вічність, яке є місце для кожного дня. Про яку сьогодні молимося на Олега. Маємо свідомість того, що на фронті людина, зустрічаючись жорсткостю війни, може поруч з молитвою вимовляти слова правди, може не панувати над своїми емоціями, словами вчинками. Не знаємо, як було в історії Олега. Проте знаємо, що якщо і були моменти зневіри і розпачу, то це не було скероване проти Бога, адже це не був Господь розпочав і веде війну. Вкотре в історії людства війну розпочали люди цілковито позбавлені любові до ближніх, вони були незмовні. І саме вони є винні тому, що інші проклинають, і вони несуть за це відповідальність. З такою свідомістю молимося до Бога про пробачення Богу всіх його гріхів і записаним співцем повторюємо. Помилуй мене, Господи, з милості Твоєї, з великого милосердя Твого зітри мої провини. Помилуй мене повнотою від провини моєї, очисти мене від гріха. Чині так, Господи Боже, Отче милосердя, з огляду на жертву життя, яку слав Боне заради вини свого. Для своїх співвітчизників
і славу найбільшу і зможливіше своє життя. Дорогі, над домовиною нашою, над домовиною нашого брата Яків, знайомого, а перш за все воїна, який захищав Батьківщину, прошу, щоб не зникла пам'ять про світло й пам'ять Євлея. Обдаруй, обдаруй його даром молитви, якої він потребує. Саме про це вас прошу. Робив це теж від його імені, бо думаю, що з нічого Богу життя